вени верхньої кінцівки. Їх поділяють на глибокі та поверхневі. Різниця в тому, з яких органів вони забирають кров. Наприклад, глибокі будуть збирати кров з м'язів, а поверхневі будуть збирати кров з шкіри та підшкірної клітковини. Глибокі. Вони є парними, супроводжують однойменну артерію. Все починається з arcus venosus palmaris superficialis et profundus. То є поверхнева і глибока венозні дуги. Отже, вени долонних дуг утворюють 4 парні глибокі венозні магістралі. Променеві, ліктяві, передні та задні міжкісткові вени беруть участь в утворенні цих магістралей. Таким чином, можемо помітити вени радіаліс, тобто променеві вени. Їх 2, так як вони супроводжують одну артерію. Таким чином, також є ліктяві, які проходять поруч з ліктьовою кісткою. Вени ульнарис, також 2, супроводжують одну артерію. Вони зливаються між собою, а саме одна променева з одної ліктьової зливаються. Тобто, із 4 вен, 2 з яких променеві, а 2 ліктьові, утворюються 2 плечові вени, тобто вени брахіаліс. Також наявні вени інтероссе. Вони так називаються, тому що вони знаходяться між променевою та ліктьовою кістками. Передні та задні. Вони також є венами супутницями, супроводжують одноіменну одиничну артерію. Отже, вени брахіаліс утворюються за рахунок злиття вени ульнарис від вени радіаліс. Вони будуть збирати кров від м'язів та інших глибоких структур. Рете венозус кубіті. Це венозна сітка ділянки ліктя. Тобто вони збирають кров з ліктьового суглоба. Сформована вона одноіменними до артерій венами. Тобто вени називаються так само, як і артерії, що впадають у вени ульнарис, вени радіаліс і вени брахіаліс. Тому можемо побачити, наприклад, обхідні вени, тобто вени колатераліс, артикуляціонис кубіті, які також будуть брати участь в утворенні цієї сітки. Вена аксіляріс. Вона утворюється при злитті 2 вени брахіаліс, а також продовжується вена базіліка. Вона проходить через фоса аксіляріс. Плечові вени зливаються на рівні нижнього краю сухожилка мускулюс латісімус дорзі. Переходить в вена субклявія на рівні зовнішнього краю першого ребра. Далі вена субклявія шляхом злиття з вена югуляріс інтерна утворить вена брахіоцефаліка, яка далі при злитті з такою самою судиною, тільки лівою, утворить уже вена кава суперіор, верхню порожнисту вену. Таким чином, в вена аксіляріс впадають наступні притоки. Це вена субскапуляріс, в яку впадають вена циркумфлекса скапулі, і також вена торакодорзаліс. Буде збиратись кров з округлих м'язів, найширшого м'яза спини та підостьового м'яза. Тут можемо побачити вену субскапуляріс, а також вена циркумфлекса скапулі. Вена циркумфлекса також впадає гумері anterior et posterior. Ну, їх можна одразу помітити, так як вони формують таке, так би мовити, венозне кільце, тобто це теж аностомоз. Таким чином, вони збирають кров з плечового суглоба, голівки плечової кістки та дельтоподібного м'яза. І важливо сказати те, що вена циркумфлекса гумері постеріор проходить через чотирибічний отвір, а вена циркумфлекса скапулі проходить через трибічний отвір. Також в вена аксіляріс впадають вена торакоепігастріце, вена торацька латераліс і також вена цефаліка. Ну, але вона належить до поверхневих вен. Отже, у підключичну вену впадають вена пектораліс et вена скапуляріс дорзаліс. Разом вони будуть збирати кров з грудних м'язів, з ромбоподібного м'яза, переднього зубчастого м'яза, а також з найширшого м'яза спини. Інколи у вена субклявія впадають вена трансверса коллі і вена торакоакроміаліс. Поверхневі вени верхньої кінцівки. Кров відтікає від шкіри і підшкірної клітковини. Починається поверхневі від венозних сплетень кістей. Можемо побачити вена дігіталіс, відповідно, пальмарис і дорзаліс.
можемо побачити, як буде сформована arcus venosus superficialis, тобто поверхнева. Далі можемо побачити вени metacarpalis dorsalis. Надалі буде сформовано rete venosum dorsali manus, вена metacarpalis dorsalis prima, вийде на передпліччя і прийде у вена cephalica антибрахії. Тут можемо її побачити. А другі, треті, четверті зілються і утворять вену базіліку. Вена cephalica антибрахії, тобто в ділянці плеча має назву вже вена cephalica просто, проходить через бічну двоголову борозну і далі через дельто-грудну борозну. У вена cephalica буде впадати вена торакоакроміаліс, але не завжди, так як це варіант. Інколи є вена cephalica accessoria, яка буде впадати у вена cephalica, відповідно. А також вона може впадати і у вена axillaris, вена базіліка антибрахії. Ну, знову ж таки, в ділянці передпліччя це буде вена базіліка антибрахії, в ділянці плеча це буде просто вена базіліка. Отже, вона є продовженням вена metacarpalis dorsalis quarta, ну, а також третій і другий, які в них вливаються, тобто другий і третій будуть вливатися в четверту. Таким чином утвориться вена базіліка антибрахії. В неї буде впадати вена медіана кубіті в ділянці фоса кубіта, проходить в присередній двоголовій борозні і впадає або у вену axillaris, або у вену брахіаліс, одну з них. Її також називали царська вена раніше. Значить, вена медіана антибрахії. Також вона є не завжди. Вона впадає у вена медіана кубіті. І також потім у вена медіана cephalica et basilica антибрахії, які впадають у відповідні вени передпліччя. А вена медіана кубіті починається від вени cephalica антибрахії, а закінчується вена basilica антибрахії. Вона проходить між ними, в передній ділянці передпліччя. Анастомозує з глибокими венами. На цьому у мене все. Дякую за перегляд.